Черговим етапом спартакіади «Здорові кияни», що вже вшосте проводиться серед трудових колективів столиці, став баскетбол. У турнірі «Київ Спартак Оупен» взяли участь 5 команд, які грали між собою за коловим принципом – кожний з кожним. Оскільки суперництво на паркеті вели аматори, тривалість матчів була відповідною – 2 періоди по 15 хвилин. Лише колективу заводу «Антонов» не вдалося жодного разу відчути смаку перемог. Інші грали більш успішно. Заключний поєдинок турніру мав усі ознаки фіналу. Від його результату залежав розподіл призових місць. Доля протистояння визначилася лише на останніх секундах. Фармак обіграв команду профспілки охорони здоров'я 30-29 і виборов таким чином кубок виклику. Я Вознесенский Дмитрий, капитан сборной «Фармака» по баскетболу. Вызываю на следующий этап спартакиады «Рыбацкое счастье» команды «Борщаговский фармзавод» и «Артериум». Принимайте вызов, играем.